які на сьогоднішній день хотілося би обговорити. При цьому ми не виходимо за межі того там навчального матеріалу, який буде нам актуальний. Тому сьогодні ми говоримо про події, які відбуваються в Україні сьогодні, але говоримо в історичному, такому більш академічному аспекті. Для цього я вам представляю Андрія, нашого вчителя з історії. Дуже ми любимо його уроки, хто його знає, хто не знає. Знайомтесь і приєднуємось до зустрічі. Да, всіх рада бачити. Андрій, передаю тобі слово. Дякую. Мене звати Андрій, я викладач нашої школи. Зараз я вам включу трішечки тут презентацію, ми розпочнемо. Так. А можна зробити, що я міг включити презентацію, тому що не можу. Хвилиночку. Юля, да, Юля, в безопасності там для налаштування такі дозволити демонстрацію екрану. Андрій вже є. А все вже працює. Так. Так, все видно. Є показ демонстрації, є? Так, все видно, Андрій. Все так, отже, розпочнемо. Чому я обрав саме таку тему, чому саме ось таке формулювання «Вітчизняна війна»? Тому що, на моє переконання, саме, от саме з такою, в принципі, назвою в майбутньому ось ці події будуть писатися. В принципі, це вже так вже і вживається, насправді, ця назва, саме вітчизняна війна української нації. Тут я вам хочу підкреслити ось це слово «нація», українська нація з Росією. Вже деякі історики, в принципі, пишуть, зокрема, мій один з таких улюблених, якщо в кого є змога читати, можливо, слухати його доповіді, читати статті, це Ярослав Грицак, також є досить такий чудовий політолог, це Віталій Покніков, в нього є щоденна колонка, він так і називає там «Вітчизняна війна українського народу» і так далі. Ось, тобто це вже цей термін йде в обізі. Наступне, чому саме вітчизняна війна? Тобто тут потрібно розуміти цей термін «вітчизна», тому що вітчизна – це всі усі українці. Тобто всі українці, які об'єдналися, і всі українці, які стоять на сторожі власного краю. Тому що зараз це дійсно так, воює вся Україна. Тобто, хто як може, хто як, да, сказати, на своєму фронті тощо, але всі разом. І плюс, ось ця єдність, це фактично є нація. Тому що таке нація? Це ось це суспільство, яке готове допомагати один одному, солідаризуватися і розуміє, хто вони є. От, тобто, от вони, тобто нація – це та спільнота людей, яка готова разом будувати. Разом щось створювати, ось це потрібно розуміти. От. Тобто це є таке поняття, як звичайне населення. Населення – це вони там щось таке покірне, як раби і так далі. А українці в цьому випадку стають, сказати, господарі своєї долі і йдуть вперед. От. Тобто, сказати, підняти, да, груди догори і рухаються вперед. Тепер щодо самих цих подій, ось такого розуміння цих подій. Взагалі, в нашій історії, в принципі, то, що відбувалися ці події, які розпочались в 2022 році, на жаль, в сучасності, тобто мало хто вірить, що взагалі, тобто була така ілюзія, що взагалі якась війна може відбутися на нашому європейському континенті, а насправді це сталося. От, я вам скажу таку річ, що напередодні першої цієї війни, в принципі, так само всі думали, що ніякої війни, ніякого такого глобального конфлікту взагалі, в принципі, взагалі не може бути. От. Ніхто реально не розмірковував, тому що всі, напевно, пам'ятають, що, наприклад, перша цієї війни розпочалася в 1914 році. Це у нас 1914 рік.
От. І перед цією війною майже 100 років взагалі ніхто, ну, якби таких великих глобальних конфліктів взагалі ніяких не було. От цим там з 1814 року були так звані наполеонівські війни. Можливо, хтось чув про них. Це 100 років було взагалі без війн. От, тобто була така ілюзія, що він взагалі вже не буде, буде мир, буде процвітання і так далі. Ну і бачимо, так не сталося. От, в принципі, Росія взагалі завжди хотіла воювати, завжди хотіла завоювати. Тут є така, до речі, цікава ілюстрація, зображення. Ось це фактично от Європа, яка була напередодні Першої світової війни. Тут ви можете побачити у такому великому весьмі, да, ці щупальці, ось цієї тодішньої Російської імперії, яка насправді була не проти підкорювати і завоювати в той час різні землі. І тоді насправді таке було суспільство Європи. Всі, в принципі, були готові воювати. Мало хто думав, що взагалі може бути велика війна. Тому що станом на 1914 рік, 1913 рік, всі думали, що війни неможливо. Люди жили в достатку і так далі. Були досить потужні розвинуті технології. Тобто, якби могла бути якась війна, це було б щось таке короткий конфлікт, не глобальний, який би дуже швидко завершився і так далі. Ну, знаєте, там декілька тижнів та й все. Тобто ми там повоюємо місяць-два, а далі вже там на Різдво всі повернемося по домівках і так далі. І ніяких не буде таких великих жертв. Але далі ці події от 14-го року, вони 1914 року показали, що ця війна була взагалі аж 4 роки, вона взагалі завершилася 1918 року, і майже 10 мільйонів людей загинуло. В цьому плані це був досить такий, якби, безпечний конфлікт. І от зараз також ось ці висновки варто розуміти, що начебто зараз ви ж також ми бачимо, що відбувається. Тобто якби Путін по цій ситуації, яку ви бачили, також, що він думав, що війна буде якою, дуже короткою, що вона там відбудеться 2-3 дні, там за Київ зайдуть його ті війська і так далі, на цьому все завершиться. Але насправді ми бачимо, що так взагалі не сталося. І от в цьому можна бачити таке порівняння, що і тоді загинула велика кількість людей, і тепер. От. А тепер наступне. Чому взагалі Гітлер робить це? Боже, Путін, але в принципі така обмовка, вона є не досить така, можна сказати, правильною. Насправді є багато чого спільного в цих двох постатях, і далі ми також про це дещо згадаємо. От. Взагалі Путін, ну, в своїй ідеології він хоче частково відродити взагалі Радянський Союз, ми про це також поговоримо. І от фактично його ідеологія чимось нагадує такий новітній Майн Кампф взагалі Гітлера. От, тому що, напевно, пам'ятаєте там шкільних підручників, маєте таке загальне уявлення, що він там пише про те, що має бути якась велика арійська раса, яка там має відновитись і так далі. В принципі, якась ідеологія зараз також в Путіна в чомусь буде схожа, тому що він говорить про такий великий російський народ, який там угнітає Захід. От, і цей Захід на території захопив Україну, він її контролює. От якщо ми, наприклад, коримо, в принципі, Україну, тоді от ми зможемо знову відродити ось цю велику Росію. Тому в даному контексті для Путіна взагалі є вороги українці, майже всі. От, тому що він не визнає існування взагалі будь-якого українського народу. Це чітко видно з його там праці, які він пише і так далі. Там проявляється його чіткий світогляд. Ось, що він вважає, що це частина російської нації, що тут є, точніше, російського народу, що тут якісь є там так звані є малороси, великороси і також білоруси. От він саме вихований, в принципі, на таких книжках, на такій літературі. Він хоче, так, на його думку, то в кавичках, відродити якусь історичну справедливість. Тобто, фактично, позбавити українців права там на власну культуру, мову, свої там звичаї, свій вибір, бути вільними людьми і так далі. Тобто в цьому плані він фактично хоче, ну, знищити українство, і це, хто там говорить, наприклад, про те, що це геноцид, ця війна, в цьому є величезна логіка, тому що взагалі термін геноцид, коли запровадив, можливо, хтось чув такий
який, до речі, дуже пов'язаний з територією України, це був Рафаель Лемкін, який народився на території Білорусі, і він взагалі навчався в Львівському університеті на юриста. Так. І взагалі от він вперше запроваджує цей термін геноцид, але взагалі звідки в нього появилась така ідея, це навіть трішки таткати з дитинства, тому що колись йому, ну, знаєте, мати розповідала там в дитинстві про те, що у нас був там, наприклад, в Римській імперії, да, нас поширилось християнство, і зазвичай християн переслідували, от їх там били, да? І мати йому розповідала в дитинстві, це закарбувалося як сказати, в пам'яті, він задавав якби таке питання, що чому їх ніхто не захистив, да? Це ж знущання над людьми і так далі. От. І далі наступне, коли він вже навчався в Львівському університеті, то йому якби там якісь були певні лекції, от професор розповідав, це також було в період Першої світової війни, що був геноцид, фактично було нищення вірмен. І от він запитав, а чому там турки фактично знищували вірмен? Ну, були такі речі. Він запитав, чому їх ніяк не можна покарати? А він сказав, що це не є злочином, тому що немає такого в юриспруденції, що за знищення якогось народу, що це якийсь злочин. І от він сам був євреєм, але ми розуміємо, що в Другій світовій війні пережили євреї, які страждали від Гітлера. І він далі розробив ось цю концепцію геноциду. Це дуже широке поняття, яке передбачає, згідно цього автора, що це не лише фізичне знищення якоїсь нації, а й культурне також, тобто позбавлення права на власне таке самовизначення. Тобто, щоб цей народ, якась спільнота в жодному випадку не стала нацією, да? Перетворити до її якогось етносу, який там буде слухняний і так далі. Бо взагалі Лемкін собі, як він уявляв наш світ і так далі, що це наш світ, можете собі уявити, ось така величезна арфа, на якій є велика кількість струн. І, тобто кожна струна – це кожен народ, і цей кожен народ якби є такий неповторний на цій струні, от, щоб також щоб розуміти, що кожна мелодія. Якщо знищити цю мелодію, то відповідно світ стає більш бідніший. Тобто, а Путіна ось саме ось такі плани, треба сказати, от вони фактично хочуть всіх от затягнути в цей свій світ, критикувати Захід, от, і засунути Україну в цей руський мір, який насправді є такий відсталий, анахронічний, там немає ніяких таких нових ідей і так далі, ніяких перспектив тощо. І ще треба розуміти наступну річ, що тобто це величезна біда Путіна, що він в жодному разі не хоче допустити, що Україна буде якоюсь там незалежною і вільною. Це стати його найстрашніші сни, які він може собі уявляти. Також саме російське суспільство, також ну, з точки з такої, це все виглядає дуже дико. Так? Тобто чому ось росіяни, в принципі, от сприймають ці ідеї, от саме таку людину, як Путін, який хоче там завоювати нові території і так далі, бо здається, що це вже 21 століття, зовсім якась має бути інша політика, інші методи і так далі. Але, в принципі, проводились дослідження, що люди в Росії, наприклад, в 90-х роках, коли Росія, коли у нас розпався Радянський Союз, всі пам'ятають, всі події 1991 року, ось, коли розпався, і там була певна така демократизація. Але росіяни фактично цю демократизацію ніяк не сприйняли. От. Тобто вони думали, от коли їм розповідали правду про Росію, яка вона є і так далі, вони думали, що це там їх обманює, що Росія там є слабка в економічному плані, військовому і так далі, що це там їхнє телебачення захопили там якісь американські шпигуни, і це все їм розповідають. От вони хотіли ось цієї величі, щоб їм показували ось таку Росію. І от, тобто цей в росіян, да, кажуть, є такий колективний Путін, він саме переміг. От саме вони хотіли бачити таку людину, яка прийде до влади вже на кінці 90-х років, яку приведуть. Тобто, і він фактично своїми діями ще більше зробив це суспільство токсичним, тому що Путін, можна собі уявити, є ось така
кнопка, так звана телевізійна кнопка, де він фактично пускає ті новини, які він хоче, де як він хоче, цю всю ситуацію контролює. І ще раз на цьому акцентую, що самі росіяни завжди собі уявляють цю Росію, що вона начебто якась велика і так далі. Хоча, що там великого, крім території, звісно, крім такої великої ще російської культури, яка є, чималої, нічого немає. От, але навіть якщо читати твори там, таких праць, там, того самого Тургенєва, можливо, чули там Бродський, який лауреат був Нобелівської премії, Солженіцин, який, до речі, був із тих сталінських концтаборах і так далі, то всі вони в 90-х, в принципі, якщо читати їхні там якісь есе і так далі, вони дуже схожі за поглядами з цього самого Путіна. Тобто Росію вони всі бачать великою в цих великих кордонах і так далі. Ось тому зараз виглядає така ситуація, що коли, наприклад, там хочуть переконати їх, що хтось воює і так далі, це все там не сприймається, тому що знову ж таки суспільство дуже таке затоксиковане, і ось цю протиотруту дуже, ну, сказати, дуже важко знайти. От тому навіть є така казка, да, в країні брехунів, де все навпаки. В принципі, зараз сучасній Російській Федерації також все навпаки, і вони кругом уявляють, що в них за всіх сторін якісь вороги, які хочуть їх знищити. Ну це навмисно зроблено, так щоб суспільство було так більш змобілізоване. От щоб потім його можна десь було використати проти якоїсь війни і так далі, на когось кинути тощо. От то, в принципі, зображають, що це велика Росія, кругом одні вороги. Ну і це зрозуміло, всі російські Геббельс, це фактично сам Путін, який всім ось там проміває мізки своєю пропагандою, але знову ж таки підкреслює, що самі росіяни хотіли бути обмануті. От і фактично ця ідеологія насправді вона чимось нагадує. Ось ті тоталітарні, ну, ця система, яка зараз він будує, вона чимось нагадує ці тоталітарні системи, які вже були в 20 столітті, це такі як комунізм. От там нацизм, фашизм і так далі. Тому що якщо розібрати їхні поняття, там багато речей буде, ну, досить схожі. Бо якщо ми ж дивимося, він ж говорить про те, що він там хоче якесь нове суспільство збудувати, де всі там будуть в раю, чи що він там собі уявляє, великий руський народ. Якщо проаналізувати ось ці ідеології і взяти цю, яку дуже часто називають рашизмом, ну, можливо, якась буде інша назва, можливо, така закріпиться. Ми можемо це все побачити. Тому що, як і нацисти, наприклад, вони говорили про перевагу великої арійської раси, що це буде нордична раса. Всі інші там раси, відповідно, деякі мають бути знищені, такі, наприклад, там євреї, цигани тощо. Інші мають бути перетворені на якісь так звані народи, це унтерменшин, да, які мають фактично служити мали німцям. От він також говорить про перевагу так званої російської нації. От і так само, як, наприклад, фашизм, дуже велике значення мала релігія, зокрема католицизм, в багатьох випадках там той період підтримували. От насправді було таке явище. І ми це також можемо побачити в сучасній Росії, де, наприклад, всі знають православ'я, яку воно роль там відіграє, фактично вони ось таким чином служать, так, ось тодішній владі, вони виконують усі всі їхні забаганки, якщо ми побачимо. Це ж взагалі дуже дивовижно, коли глава православної церкви, патріарх їхній, закликає, що це нормально от, воювати, йти на іншу країну, от доставляє таким чином воїнів і так далі. Якщо взяти якісь там мемуари, спогади будь-яких священиків, то це взагалі ніде не можна знайти. Ніколи жодної з такої людини з такого високого сану ніколи не закликає йти там до війни, когось там вбивати і так далі. Тобто якби Бог спостерігав за цим патріархом Кирилом Московської та цієї православної церкви, то він би думав, що це якийсь, напевно, від диявола говорить, хто це такий тут стоїть. Да? От насправді, якби це якби людина, яка начебто духовний лідер, а насправді це якась така секта. Да? Ось також є дуже багато порівнянь. От, в принципі, вони також схожі. Тому що якщо знати Гітлера також, от є такі цікаві порівняння, наприклад, фактично. Гітлер і Путін, вони фактично прийшли до влади не в результаті виборів.
Тому що їх фактично там призначили. В 33-му році Путіна зробили цього, Гітлера зробили канцлером, а в 1999 році в Росії там місцеві олігархи зібралися і фактично передали владу. От так само, як за часів Гітлера, Путін так само є культ особистості, тобто щоб всі там його розхвалювали в засобах масової інформації, який він там чудовий державний діяч, що він там робить і так далі, тощо. Повний контроль над засобами масової інформації, ще раз підкреслюю. Тобто там був якби такий Геббельс, який це все проробляв політику, яка хотів зробити ось таке стадо з цих німців, які будуть покірні фактично все виконувати, ці всі забаганки, які він скаже. От, як він говорив, така, в принципі, цитата, яка досить відома, що якщо говорити там 10 разів, казати людині, що вона ідіот, то на 10-й раз ця людина може над цим задуматися. От. І, в принципі, там є свої Геббельси, Путіна, там різні Кисельові, Скабаєві і так далі. Також він говорить про те, що потрібно робити ось цей реванш, тому що він це справді щиро переконаний, Путін. В принципі, те саме, що і німці були. Німці були ображені тим, що вони програли Першу світову війну, що в них забрали території. Ось Гітлер цим так спекулював перед своїм населенням, перед своїм виборцем, ось таким чином. Щось схоже робить і Путін. Тобто Путін вважає, що розпад Радянського Союзу, ось цієї люди ненависницької імперії, цієї фактичної імперії зла, він вважає, що це була якась помилка 20-го століття, що це дуже було стати погано. От, що це от Захід так зробив, що цей союз розпався. От він, що він скористався ослабленням Росії, там повпливав на неї і так далі. А зараз, його думка, Росія вже стала такою більш сильною. Захід навпаки став слабкий, і він хоче це все повернути, цю силу і так далі. Так само, як було за часів нацизму, в принципі, створюється образ зовнішнього ворога, тому що чи в Гітлера були різні там карикатури, де зображали, що там з одної сторони там англійці хочуть напасти, там американці, там інші і так далі, що ці хочуть знищити німців, нас там угнітають і так далі. О, так само потужна центральна влада, де все вирішується. За часів там було то з Берліна вказівки, тепер це все відбувається диктати з Кремля. Жодної опозиції немає, так само, як і Гітлера, і Путіна, тому що ніхто не може сказати в тому плані, що висловити свою думку і так далі. Ну і, в принципі, повна підтримка ось таких воєнних настроїв, насправді. Тому що, наприклад, за часів Гітлера було заборонено друкувати там навіть в мистецтві, наприклад, якісь картини, які б нагадували, говорили про, які б нагадували або щось говорили про війну. Це все було заборонено говорити. Тому що це фактично свідомо він готував. Зокрема, не можна було говорити про війну, в якому плані щось погане висвітлювати про війну. Тому що німців ж було багато там чудових художників, філософів і так далі, які пам'ятали про лиха першої світової війни. От що там, якщо когось там вбивали на війні і так далі, в такому включі трагедії цю війну було заборонено показувати. Ось і за це могли просто цю людину там знищити, посадити чи ще щось. Зараз ми це саме бачимо в Росії, в принципі. Тобто, хто висвітлює правду про воєнні події, хто говорить, це все фактично знищується. От таким чином, фактично, збудувалася ця ідеологія ось цього путінізму, який все ось це контролює. Тобто вони думають, що вони живуть в такому особливому якомусь світі, і от вони всіх там мають якби захищати, що в них якісь там такі цінності особливі православні, такі консервативні цінності і так далі. От, ну насправді в них ніяких таких інновацій, нічого такого взагалі якби немає. От. Тобто, по своїй логіці, Путін ще живе взагалі в 19 столітті. Це дійсно так, тому що зараз, от що зараз рухає світ, що є розвиток і так далі. Це різні технології. Тобто, це не важливо там. Тобто може бути невеличка держава, але вона буде, може бути супер розвинутою. Да? Наприклад, є невелика територія, це, наприклад, Кремнієва долина, де є потужні технології, де заробляється велика кількість коштів і так далі. А Путін ще по своїй логіці і так. Те оточення, яке він для себе оточив, він фактично живе в 19 столітті, коли важливе значення мала територія, тобто постійні розширення, постійні завоювання і так далі. От. Ну і це він зараз своєю політикою
демонструє. Тобто він ще такий, такий динозавр, да? Що хоче відродити цю імперію, який ще динозавр історії. От він в цій історії ще потонув і хоче вернутися так, як колись було. То він не мислить категоріями вперед і так далі. От, і фактично його головна така мета – це, знову ж таки, відродження Радянського Союзу в цих кордонах. Тобто, взагалі, Україна – це от перше, що він хоче покорити. Взяти Україну. Далі, по можливості, відповідно, всі ці країни Середньої Азії, які були в складі Радянського Союзу, це, в принципі, там Казахстан, ось там Узбекистан тощо. Далі, можливо, Прибалтику і далі там поширити свій вплив на території Центрально-Східної Європи, в принципі, як колись було за часів СРСР. От. І те, що вони говорять там, що от про якусь дерусифікацію чи ще про якісь там те, що Україна має входити в НАТО і так далі, це насправді просто приводи. От, привіди, щоб знайти якось, зачепитися до цієї війни і так далі. Тому що, знову ж таки, говорять, що ціль не ця. Ну, яка в нас може бути там якась там денацифікація, чи ще якісь процеси, якщо у нас президент має єврейські коріння і так далі, повна свобода слова тощо і так далі. Тобто, взагалі, була ідея в тому, що він хотів здійснити спочатку, якби, фактично, захопити Київ, от, там посадити якогось свого ставленика, тобто проросійську владу, яка там по можливості прийняла якийсь договір, який був потрібен для них, для самих росіян, з таким чином. От. Ну, це йому взагалі це якби не вдалося, тому що був серйозний опір. Тобто він вважав, що буде дуже легка перемога. Ось так. От. І він взагалі не розраховував на такий опір українського народу, що буде таким чином захищатися серйозно. Тому що, знову ж таки, в нього аналітики були дуже, ну, сказати, дуже погані, дуже нульові. Він фактично погано знає Україну. Тобто він розглядає Україну, ну, так сказати, своїх якоїсь категорій. Тобто, що якщо тут російськомовне населення, то значить воно його повинно підтримувати. От, ну, так вони реально мислять. Ну, а виявилось зовсім не так. Ось, тобто, що це не обов'язково так може бути. От. І от він зазнав поразки. Ну і тепер, що йому залишається робити? Він використовує ту тактику, якою фактично завжди воювала російська армія. Це от обстріли, там, залякування мирного населення, це було завжди. Це було і, наприклад, якщо хто знає події Чеченської війни, так це відбувалося. От, там таке місто Грозне, там російська армія, вона фактично повністю знищила. Був, наприклад, таке чудове місто, сирійське місто, як Алеппо, от таке Квітло і так далі. От там росіяни хотіли вберегти, так сказати, свого ставленика, там такий був Башар Асад, він зараз є. Вони теж ракетні обстріли, фактично таким чином повністю все знищували. Ось так ці всі речі відбувалися. От. Тому як Путін, не маючи таких справжніх інформацій, думаю, що це все легко буде зроблено. Ну, взагалі, в такій тоталітарній системі, як він видобував, правитель, ну, зазвичай не має справжньої інформації, тому що його підані приносять ту інформацію, яку він взагалі хоче мати, хоче чути. Це взагалі можна побачити там. Наприклад, особливо це, якщо Радянський Союз стосується Сталіна, от йому ж, наприклад, доносили. Це загальновідомий факт про те, що там Гітлер хоче здійснити напад на Радянський Союз, чіткі дати були, які там війська нападуть і так далі. Ну, він мав своє бачення ситуації на світ. Він думав, що там його хочуть країни Заходу спровокувати на цей конфлікт, і він просто це все не вірив. Тобто він це все взагалі відкидав. Саме Путін, він думав, що тут все так буде легко, насправді ніяк не було. От. Також зараз дуже важливий факт взагалі для України, те, що відбувається вперше, взагалі ніколи не було в нашій історії, я вам скажу таку річ, що весь Захід, весь світ стоїть на нашій стороні. От. Тому що колись українська держава вже могла, в принципі, скластися. Це могло бути під час подій Української революції, яка відбулася в 1917-21 років. Там також був потужний такий український національний рух, піднесення і так далі. Але там так сталося, що українців ніхто не підтримував. От. Зараз навпаки, весь світ фактично підтримує Україну. Хто чи може там якісь
поставки зброї. Також особливо вводяться реальні санкції. Це досить такі чудові дієвий механізм, який, в принципі, в середній перспективі, в принципі, має досить сильно вдарити по російській економіці, яка не буде мати ніяких фінансів і нічого для реального ведення взагалі будь-яких бойових дій. Ось так, тому що Росія, вона нічого сама не виробляє. Це є повністю сировинна країна, яка торгує переважно нафтою і газом. Більше них там нічого немає. От уявіть собі, що якщо, наприклад, повністю ввести ембарго, тобто заборонено цієї торгівлі, то що буде з російською економікою, вона в один момент стане. Навіть ці вже перші санкції, вони вже серйозно б'ють там по рублю і так далі тощо. І от фактично Росія зараз опиняється в повній ізоляції, коли всі країни, поки всі там великі підприємства, країни, ніхто не хоче з ними мати справу, навпаки, Україну підтримує. Тобто це дуже важливо для нас. От, і тут я обрав такі дві картинки. От. Тобто символ, от, коли у нас Радянський Союз вже фактично розпадався, от, і далі буде вже відкритість Росії і так далі, це поява Макдональдса. От, а зараз навпаки Макдональдс пішов і знову ж таки такі черги. Тобто це також ось таке фактично повністю закриття. Також варто розуміти таку річ, що в Росії досить сильно влада змінювалась досить часто через різні двірцеві перевороти. Таких випадків було чимало. От. І, в принципі, така ситуація може відбуватися і на сучасному етапі, тому що є велика кількість олігархату, інших діячів, які, в принципі, розуміють, що до чого веде він. Ну, звичайно, вони не думають там про Україну, вони не співчувають нам насправді, але вони більше думають про свої інтереси, тому, можливо, буде така ситуація, але, в принципі, це дуже малоймовірно, от, тому що, звісно, ж, Путін це все якби, розуміє, ці всі якби, речі, тобто він намагається. Навіть зараз його називають бункерний, да, бо він там десь себе сховався в Уралі, захований, нічого не робить. Така можливість є, але вона дуже малоймовірна. Але от реально, що може завершити цей конфлікт, це звісно, що смерть самого Путіна, його загибель, але ніхто не знає, коли це станеться і як. От це б реально розв'язало всі руки і так далі. Тепер щодо таких якихось певних прогнозів, можливо, от є такий чудовий американський філософ, японського походження, як Френсіс Фукуяма, який написав цілий ряд взагалі чудових книг, от він досить відомий в цьому світі. Він також робив певні такі думки, які стосуються от подій України, зокрема, от те, що не може радити, що на його думку, взагалі Росія йде до повної поразки, він це бачить. От, і те, що в Україні є величезне майбутнє. От, це дуже важливі речі. От, і взагалі нам ось ці всі події, на жаль, вони, звісно, приносять нам дуже величезна ціна, яка платиться, але це в нас є нові можливості. Тому що світ дуже зараз дуже швидко змінюється, от Україна реально може потрапити дуже швидким темпом в Європейський Союз. Україні може надати величезну допомогу, так званий фактично новий план Маршалла, який був після Другої світової війни. От про цей план, в принципі, зараз всі говорять, це буде реальна допомога, от, яка може вивести Україну на новий рівень, тобто зробити ось такий потужний стрибок до нового світу, і цим варто зараз користатися, це варто зараз думати, щоб Україна в майбутньому сталася таким своєрідним східноєвропейським тигром, там, з мінімум G20 і так далі. От. Ну, в будь-якому випадку, Україна, ця війна буде 100% перемогою для нас, тому що Росія воює з вільним суспільством, суспільством вільних людей. Це нагадує так звані греко-перські війни. От якщо хто чув про ці події, це там битва, точно чули, наприклад, битва 300 спартанців, це з цієї серії, яка стосується. І там тобто, таке питання виникало, тобто як так, що
От маленька Греція, ну, перемогла величезну перську імперію там сотнями тисяч воїнів. На це от, грецький історик Геродот, який описував ці події, він дав дуже таку просту відповідь, тому що це вільні люди воювали, а не раби. Вільні люди завжди перемагають рабів, і це дуже важливо. От. Так, це, в принципі, такі короткі думки, які я хотів донести до вас стосовно цих подій. Ось так. Можливо, у вас якісь є питання до мене? Ребята, дякую. Я бачу, ви там переписувались трішки між собою. Якщо у вас є питання по темі, можете написати в чат, можете підняти руку. Ми вас... Ну, я або озвучу, прочитаю з чату за ваше запитання, або ми поговоримо з Андрієм. От я бачу, дівчина супервізор хоче, да, з ніком, чи дівчина, чи хлопець, я перепрошую, не знаю. Розблокуйте ваш мікрофон, задайте питання. Доброго дня. А можна, будь ласка, на пошту урок сьогоднішній? Так, звичайно, ми підготуємо вам... зараз форму, в яку можна буде надіслати пошти, і ми вам надішлемо його обов'язково. Дякую. Андрій, хтось хотів дочитати останній пункт, якщо там можна. Ну, ми також, да, я думаю, що ми просто надішлемо презентацію, і ви дочитаєте. Ви подумайте над запитаннями, а я хотіла от в Андрія, якщо так можна, узагальнено, це, напевно, вже як висновок. От я пам'ятаю ще... З часів, коли ми там історію ще я вчила в школі, кожну війну ми розбирали через таку призму. Тобто, да, там причини, привід, наслідки. А можемо це якось узагальнити, да, вже сьогодні в аспекті цієї війни. Ви просто, да, там, ми сьогодні багато про це сказали, а виділити чітко там, да, от. Да, там приводом послужило те-то, те-то. Причини такі-то. І от, а наслідки, то українська весна – це класно, але можна ще раз сказати для підняття. В принципі, причини я так чи інакше про не говорив, тому що Путін не може собі уявити, що існує український народ, хоче відновити колишній Радянський Союз. Він просто хоче знищити, тому що він же ж там вихований на підручниках там 19 століття, на тих філософах. Він вважає, що української нації немає, і що її видумав Захід. От і треба всіма силами фактично зробити так, щоб ця держава перестала існувати. От. Це його таке, навіть ці його пропагандисти, вони про це, в принципі, кажуть, що має бути остаточне вирішення українського питання. Так? Це перед цим має бути знищене таке поняття українська нація і українська держава, і не повинно існувати. Це на його думку. А це має бути там частина Росії. Може бути там якийсь український народ, який, в принципі, повинен бути слухняний. Хто проти, ті всі мають бути винищені. А привід взагалі не має ніякого значення. То коли він там говорить про те, що от ми там хочемо від України, що вона зайняла нейтральний статус, не вступала до НАТО чи ще щось, це є приводом. Ось так. А які наслідки можуть бути? Ну, це ми побачимо. Тобто, перший наслідок, в будь-якому випадку, Росія не зможе перемогти. Тому що це ми бачимо по великій кількості таких... По-перше, ми бачимо, що фактично російські солдати вони не готові воювати. Це ви всі бачите, ну, те, що вам показують по новинах. Вони повністю, ну, не готові були до такої війни, погано підготовлені. Плюс в них всі ось цей... ну, взагалі війна – це такий хаос, да? Де потрібно в полі бою приймати, ну, дуже такі складні, швидкі рішення. Де, так сказати, імпровізувати. А росіяни... Вони фактично не можуть імпровізувати, тому що в них вся така чітка вертикаль побудована. Тобто, що на горі сказали, те на нозі, те на низу мають виконувати таким чином. У них так завжди було. А українські солдати, в принципі, можуть, є якесь завдання, і вони самі вибирають способи, як його виконати і так далі. Ось так. А щодо наслідків, ну, можемо їх побачити, можливо, будуть такі речі, що може бути, що в принципі Російська Федерація може взагалі перестати існувати після цієї війни. От якщо вона її не витримає, тобто чим довше ця війна триває, тим більше там ж ресурси йдуть і так далі. То я знаю, можливо, вибухне якісь через ті санкції, будеться якийсь такий величезний російський бунт, які часто відбувалися там. Це ж було і коли в нас, в принципі,
російська, так, наприклад, Російська імперія після першої своєї війни так само розпалася. Тобто був великий російський бунт, от Росія не витримала цієї війни. І так само зараз може бути, тому що ця війна також буде відбуватися на виснаження. Тобто, хто довше зможе притриматись і воювати в цій війні. Росія є величезні ресурси, не більше, ніж в Україні. Але знову ж таки, наголошую на тому, що зараз Україна не одна, з нею весь світ. Тобто є величезна колосальна підтримка, як її. А що там все? Військове озброєння. Я перепрошую вас не чути, а можете ще раз задати питання? Тось... Щось казав, не знаю. Ну тут, Андрій, в мене тут є трішки питань з чатом. А можливо, ребята, які підняли руку, ви готові задати голосом, і тоді я прочитаю запитання з чату. Григоренко Сергій. Так, так, так. В мене питання. Ну ось чому саме зараз? Чому зараз почали цю війну, а не, наприклад, в році 17-му, коли армія була набагато слабкішою? Просто все дуже просто. Ти маєш на увазі 2017 рік, так, чи який? Так, так, так. 2017. Ну, наприклад, 2017-му, або ще раніше. Ну, взагалі, тут дивитися треба, або, ну, тут все тут також все дуже просто, тому що коли Україна отримала незалежність 24 серпня 1991 року, з того самого моменту в Москві вже, ну, вже готували, вони назад хотіли повернути Україну. Тільки спочатку вони думали, що вони зможуть повернути Україну там шляхом енергетичного, наприклад, тиску, да, через газ, там були постійні газові війни, які в Україні часто відбувалися, якийсь, не знаю, економічний шантаж і так далі. Далі вони думали, що там, так званими з цими гібридними війнами. Андрій, тебе стало гірше чути, а подивись до мікрофону, будь ласка. Так. А зараз я? Чути? Да, чути. Тобто спочатку Росія думала, що вона зможе завоювати Україну там, економічним шантажом, газовим шантажом, там, і ці так звані гібридні війни і так далі. Далі вона, коли це, також ми думали, що можливо, у 2019 році от стане інший президент, який зможе перед ними капітулювати, здати Україну і так далі. От, а коли вони це все не побачили, то вони вже почали це все робити військовим шляхом. Ось так. Тобто ця війна фактично там, напевно, її вони готували набагато раніше. Ось просто так сталося, що цей конфлікт розпочався в 2022 році. Ось так. Тобто вони просто змінили методи. Сергій, ми відповіли на питання, так? Дякую. Далі, я не знаю, тут амьоба написано ваш нік, можливо, ви готові задати питання голосом? Ні? Я не можу вам включити мікрофон. Включіть мікрофон, задайте питання. Я бачу, тут наш адмін також підняла руку. Юля, ти хочеш запитати? Юля, напевно. То хочу я запитати. Андрій, наш ворог в обличчі Володимира Володимировича, вибачте, що я так його називаю, Путіна, сказав, що Україну створив Ленін. Про що там поперхнулася Київ і вся ця кампанія. Ну, питання в мене в чому? В тих, да, ми там не беремо приєднання Галичини, да, ці події вже після розділу Другої війни, але в цілому в тих географічних межах, що зараз, коли почала існувати Україна, да, я маю на увазі географічну територію, да? 1951 році. 51 році. Ні, 54, коли вже Крим. Це коли Хрущов приєднав Крим. Да, ну окей, а якщо там, да, такі, ми ж кажемо, що заберемо Крим, заберемо Галичину. Ну це не має ніякого значення, тому що, знову ж таки, Путін живе в 19 столітті. Він говорить про якісь історичні кордони і так далі. Ну це
Це таке міркування з 19 століття, бо немає ніяких справедливих кордонів, взагалі їх не може бути. Кордони існують для того, щоб їх не поширювати. Бо є ж так зване ось це гасло, яке йде після Другої світової війни, яке звучить ніколи знову. Тобто, щоб за ці кордони ніхто не воював і не було ніякої війни. Ось так. Якщо шукати справедливі кордони, то що він говорить, то виходить, що, наприклад, Крим потрібно віддати грекам. Або, можливо, скіфам, тільки ми не знаємо, хто там скіфи і так далі, які це зараз народ. Ось так. Тому він... Каже Андрій, і я далі перейшла би до питання. Це я все сказав, що я хотів. Яринка Гриценко, я бачу, у вас піднята рука. Включіть, будь ласка, мікрофон. Чи є шанси перемогти? Ось таке питання. Є шанси перемогти. По-іншому тут не буде ніяк. В принципі, я про це вже говорив, що весь світ допомагає Україні, плюс Україна, тут воюють вільні люди. Ось так. А вільних людей ніхто взагалі ніколи не перемагав. Ну, звичайно, буде перемога. Дякую, Андрій, за відповідь. Олексій, у вас є, бачу, питання. Доброго дня. У мене таке питання, чи зможе Путін натиснути на Європу тим, що продає газ, ну, Європі, не в рублях, не продає їх в рублях? Це гарне економічне питання. Дякую. Економіста задавати. Я думаю, що він не зможе нічого не натиснути. Я ж не знаю, які там, якщо там написано, що там ці, вони мають платити там в доларах чи в чому, то будуть в тому платити, а він може робити будь-які заяви, які він хоче. Це не має ніякого значення. Дякую. Далі в нас питання Чорногор. Так, добрий день. Як після війни проводить терашифікацію, ну, денацифікацію Росії? Щоб в майбутньому подібних моментів не повторилося. Я можу сказати, як проводили денацифікацію Німеччини. Але щоб проводити денацифікацію Росії, то, напевно, варто спочатку Росії завоювати і проводити. Не навряд чи таке буде, і чи там потрібно вводити свої війська на території Росії. Денацифікацію Німеччини дуже просто проводили, тому що всі німці, от вони думали, що це нормально, тобто їм так промили мізки, що вони от думали, що це нормально, там бували людей, от багато хто думав, що Гітлер робить справи добре і так далі, але далі от, там ж були різні зони окупації, там була американська зона окупації, там французька, німецька, вже англійська. От. І цих німців просто заставляли там переховувати трупи євреїв, ось, прибирати те, що відбулося в концтаборах, щоб вони побачили ось ці жахи. І таким чином ця денацифікація пройшла, і далі всі ці німці усвідомили, що вони наробили з таким чином. То, що, наприклад, росіяни усвідомили, це, напевно, їм треба зробити ось ці екскурсії, по тому, що вони зараз роблять на території Маріуполя, Харкова, Чернігова, Сум та інших міст на території України, що вони там все знищують. Ось так. Ну, щось таке дуже важко уявити, що ось таке буде, тому що їх треба всіх змусити. Ну, я хочу трішки додати, це, ну, також там з моєї, напевно, суб'єктивної точки зору, але мені здається, що тут можна провести паралель з Нюрнбергським процесом, коли, да, відбувалися судові процеси над німцями, які вчинили злочини у Другій світовій війні. І, ну, мені, як юристу за фахом, чесно кажучи, ну, гріє душу про те, що колись в Гаазі будуть проходити ці процеси, і, ну, якби об'єктивно може люди нарешті побачать, що вони робили. Окей, я бачу, ще одне питання в нас є. Супервізор, ви готові? Я буду з чатику задавати запитання. Чи це вас, чи це ви ще старе хотіли? Так, зараз можу. Добре, ні. Ще раз. Я просто хочу сказати слава Україні, героям слава. Гарно, дякую. Героям слава. Да, слава. Так.
Я задам ще кілька питань з чату, і тоді будемо трохи так закінчувати. Ну, в нас тут є кілька таких питань, скажімо так, емоційних. Да? Навіщо відбуваються, навіщо стріляють по мирному населенню? Андрій, не чути тебе? Можна ще раз? Кажуть, що це така тактика, росіяни так завжди воювали. Не чую то взагалі. Ну, Андрій каже, що це тактика і росіяни так воюють. Ну, я так розумію, що взагалі війни так і відбуваються. Тут відповідали, що це залякування. Не чути взагалі? Погано чути. Ну, вже чути, вже гарно чути, так. Да. Ну так, росіяни, вони воювали так в період Другої світової війни, Радянський Союз. Тобто їх не цікавлять кількість там загиблих людей і так далі. Тобто вони, коли там, наприклад, звільняли міста, вони, в принципі, обстрілювали спочатку все там мирне населення, щоб собі полегшити бойові дії, і далі вони рухались далі. Тому що вони власних солдатів так само кидали на м'ясорубку. От про це є спогади, там, періоду Другої світової війни, наприклад, там Астахов був такий, радянський письменник, який прийшов всю Другу світову війну, він, в принципі, ці всі жахіття розповідав. Він пише, що ми не вміли воювати, ми воювали трупами. Бо, наприклад, є один російський історик Ніколін також писав про те, що от вони, наприклад, німецькі кулеметники сиділи, і от на них постійно рухались ось ці російські солдати, і вони весь час по них стріляли, що вони сходили з розуму. Ось так. Так само вони воювали, наприклад, ну я про це згадував, Грозному, це територія Чечні, були дві російсько-чеченські війни, вони так само повністю знищили це місто. Тобто вони обстрілювали житлові квартали, вбивали людей, ось, бо вони по-іншому воювати не вміють. Так само вони зараз в Сирії Алеппо, так само місто повністю знищили, це столиця цієї держави. Тобто вони не рахуються жертвами, жертви для них взагалі ніякого значення не мають. Шевчук Маріан, у вас я бачу запитання. Можете задати? В принципі, написалося на запитання в чаті, але озвучено. Ми всі розуміємо, наскільки велика Росія і наскільки різношарове населення в Росії. Чи є ймовірність, що після цієї війни Росія розпадеться саме на народності, за частини по якомусь етнічному, етнічній приналежності, і от ми всі знаємо там кордони з Китаєм, то там багато людей вже китайської національності і дуже багато людей на спорідненість з Китаєм, з китайськими людьми. Чи є ймовірність цього, що саме Росія розпадеться не просто буде ізольована, а саме розпадеться на ці частини? Так, ну звісно, така ймовірність є, і це було дуже добре насамперед для тих народів, які в Росії там проживають, тому що фактично це все ж здійснюють росіяни, а чому інші народи також мають бути в цій ізоляції і за це все страждати. От вони мають також це все і усвідомити, і піднімати свій голос. В принципі, таке може статися, ну таке же ж було. То після ряду війн, після першої світової війни Російська імперія розпалась, яка не витримала цього економічного навантаження. Так само Радянський Союз він повністю програв цю холодну війну США, от, не витримав цієї гонки озброєнь. Так само і зараз буде. Це може бути, це дуже велика ймовірність така, що так може статися. Тобто, чим більше буде ця війна, тим буде більше. Сказати, гірші наслідки для Російської Федерації, тим більше буде ймовірність того, що вона розпадеться. У нас тут ще одне запитання з гарним нікнеймом Чикатіло. Ви готові задати питання? Так, добрий день. Андрій, у мене два питання. Перше, як ви вважаєте, Росія, от зараз якісь там погрози в сторону Польщі, чи це наскільки це реально там Польща чи країни Балтії, наприклад, що вона на них не зупиниться на Україні і на них нападе? Ну і второе питання, як ви вважаєте, коли закінчиться війна? Дякую. Дякую. Я думаю, що це дуже реально. Вони ж там роблять заяви. Ну можливо, такого зараз прямого вторгнення не може бути. Але, в принципі, десь щось, наприклад, якщо буде якась йти допомога Україні, то десь якоюсь ракетою можуть забомбити, не можуть таким чином провокувати Захід самі.
Він ж говорить, що він тут Путін, це все керівництво. Вони кажуть, що вони воюють якби не з українцями, а з Заходом. Тобто вони, в принципі, ось такі якусь провокацію території Польщі, в принципі, можуть зробити. Це дуже велика ймовірність, таке може бути. От, але звісно, якщо, наприклад, чисто теоретично, якщо уявити вони, якщо вони захоплять всю Україну, то далі, звісно, вони на цьому не зупиняться. Вони ж про це самі говорять. Це ж відкрито. Раніше ж Польща це була колись там, де от Варшава. Варшава колись була в стадії Російської імперії. Тож Путін про це все знає. І так само собі уявляєш, от там Польща, Чехія, це все має бути під його впливом, що він там, не знаю, якийсь такий великий місія, відновив велич Росії і так далі. Так, а ну і, наприклад, були ж заяви, що вони хочуть тут же там Литву, Естонію, там Латвію завойовувати. Це ж в прямому ефірі вони обговорювали, яка має бути військова операція. Так що це все може бути. А наскільки довго ця буде війна тривати? Вона швидко не завершиться, це дуже мала ймовірність. І ця війна буде на виснаження. Тобто в цьому плані вона чимось нагадує Першу світову війну. Тому що я вже про це казав. Всі думали, що... Там зараз, вони народ Чехії. Я перепрошую в когось вімкнутий мікрофон, і ми вас не чуємо. І Андрія перестали чути. Андрій, то розказуй. Все вже. Ось, тобто це війна на виснаження. Всі думали, що вона там буде короткою, там до Різдва і всі підуть по домівках і так далі. Так не сталося. Так само і тут. Це буде війна на виснаження, потрібно готуватися, скати в тилу, допомагати армії всім, хто може. От, і таким чином перемагати. Тобто в кого більше ресурсів, той переможе. Але знову ж таки, наголошую на тому, що є підтримка Заходу, якої ніколи в Україні не було. І в цьому є дуже велика перевага. Андрій, я бачу, що в Мар'яни є ще одне запитання, але хочу задати, тут є дуже гарне запитання з чату. Як ви думаєте, чи можна було б уникнути цієї війни? І можна було уникнути цієї війни в тому, тоді, коли в нас була б дуже сильна армія, сильні збройні сили. Якби це бачив Путін, тоді він би побоявся напасти, лише в тому випадку. Тобто, якби ми розвивали свої збройні сили, а не думали про соціальні добробут, тоді б війни би не було. А коли Путін бачив, що тут, в принципі, слабке керівництво, на його думку, недостатні військові сили, то чому зараз не скористатися цією можливістю і не напасти? Я думаю, що в нас якраз слабкі військові сили, так як проросійська політика в свій час. Ну, вони це думали. До цього. Вони спровокували те, що наші збройні сили були слабкими. Вони думали, да, вони зараз якраз в цьому і помилились. Так, треба було ще сильніше, щоб була армія, щоб вони бачили, що тут все дуже серйозно. І в жодному випадку, що це буде поразка. І так само, тобто, якщо завершиться ця війна, треба готуватися до наступної війни, тому що пройде якийсь 10, 20, 30 років, і ніхто не знає, чи знову вони не захочуть напасти. Мар'яна, ви ще хотіли щось запитати? Я бачу, ви підняли руку. Ні? Ні, вибачте, це треба зняти. Ага, добре, зрозуміло. Хоча, можна, секундочку, я думала про таку можливість. До попереднього питання, коли я запитувала про поділ Росії, зараз весь світ і Україна також говорить, висловлює такі заяви, Росія відповість, влада в Росії відповість, тобто фактично ми збираємося притягнути до відповідальності Росію з її фінансами, ресурсами по відбудові України і так далі, тому подібне. Якщо Росія розпадається, яка з частин Росії буде відповідати за відбудову України? Тобто, ну, з кого ми будемо ці репарації будемо стягувати? Як це може відбутися, якщо сама Росія перестане існувати? Росія як ініціатор війни? Ну, то й ти себе оголосить правонаступником Російської Федерації. З того, напевно, і буде. А якщо буде створена Московія знову, як колись було історично Московія? Це вже не буде, знову ж таки, юридично, фактично, як Росія. Вони можуть від'єднатися від самої ідеї Російської Федерації. Ну, такого не буде. Все одно хтось оголосить себе з правонаслідником, тому що там ще є велика кількість майна їхнього за кордоном і кругом. Тому хтось буде
наслідником цього всього. Але знову ж таки, в них же скільки є ресурсів за кордоном, що там, я думаю, там же ж є запаси в різних їхніх банках і так далі, що і того вистачить. Мар'яна, я вам відповім з юридичної точки зору. У нас є таке поняття правонаступництво, і воно включає в себе не тільки правонаступництво майнове, а і здобутку якихось прав, але й правонаступництво відповідальності. Тому це не зовсім той факт, який говорить про те, що хтось кудись відділився і сам вирішує, є він правонаступником таких речей чи ні. Тобто це є, є фактаж, є факти, які, проти яких там, не може хтось просто сказати, ні, тепер ми там не Росія, а ми, наприклад, там, не знаю, Васильки. Не буває так. Тобто все одно є якісь там об'єктивні речі. Дякую. А ще таке питання, а доля Білорусі в цьому? Зараз ми бачимо, що фактично трошки розділилася влада і народ Білорусі. І, не дай Боже, що все ж таки Білорусі, армія Білорусі піде на територію України, тоді фактично доля буде наслідки. Це точно така ж сама, як в Росії. Але питання також, якщо буде задіяний цей план, коли білоруські війська будуть просто у формі російських військ. Тобто фактично, як вони завжди люблять казати, їх там нет і так далі, тому подібне. Чи можливо буде також юридично якось також притягнути до відповідальності до якихось наслідків? Таке може бути, тому що якби брати міжнародне право, тобто якщо та країна, яка навіть не воює, а яка дозволяє розміщувати там свої війська, і з цієї країни ці війська нападають, то вони вже фактично є співучасниками. Тобто, можливо, також може бути як відповідальність з боку Білорусі, тільки ми не знаємо, можливо, там якось домовляться з Лукашенком, країни Європи, ми ж не знаємо, як це воно буде. То це все будемо бачити. Лукашенком враховуючи, що сьогодні жодна країна Європи не визнає легітимність його президентства, це також. Вони визнають, але можливо там, ми ж не знаємо, що далі буде. І до речі, от також такий факт юридичний, Білорусія, вона під ембарго в Європейському Союзі. І жодна країна з ними, наприклад, юридично працювати не може. Тобто контракти з Білорусією вже давно не можна заключати. І, наприклад, жоден банк в Україні з моменту останньої ітерації Лукашенка, як він був переобраний, не працює з ними. Так що в них там ситуація дуже, дуже хитка вже на сьогоднішній день. Що, в принципі, поки що нам якби допомагає. Андрій, я тут задам також є гарне питання в чаті. Доброго вечора, дякуємо за цікавий змістовний урок. Як на вашу думку, чому українці не згуртувались і повстали проти Росії, коли була анексія Криму і воєнні дії на Донбасі? Ми говоримо 14-й рік. Андрій. Чому там вони згуртувалися, українці, то ж був Майдан, був потужний волонтерський рух, Добробати і так далі. Але тоді якби такої армії взагалі ніякої не було. От чому проблема. Тому що перед тим був президент всім відомий, Янукович, який втік, і там була армія повністю розвалена. Скільки там було 6 тисяч боєздатних військ. А в цей момент хоч і армія в нас надто така, що поки сильна. Насправді потрібно мати ще сильніші збройні сили, але тим не менш за ці 8 років була серйозна підготовка, плюс велика кількість була американських інструкторів, які постійні були навчання, тобто так чи інакше були готові до цього спротиву. А тоді реально ніхто не був готовий. І плюс по всій вертикалі там Міністерство оборони, Збройних сил, СБУ, тощо там були повністю всі російські кроти, російські агенти і так далі. Все одно був серйозний спротив. Якби навіть цього не було, то тоді б, я думаю, була б і Харківська Народна Республіка, там якась Одеська Народна Республіка і так далі. Анна Бойчук, ви хотіли задати питання? Так, а чи правда, що Росія використала 95% зброї? Міжнародні аналітики так пишуть, я так скажу, що, напевно, так. Там пишуть, що 90%. Ти
те групування військ, яке воно розмістило, стати на кордонах, то вони вже повністю задіяли. Це то, що кажуть військові аналітики. Там щось близько 200 тисяч, вони вже це все повністю задіяли. Але тут також те, що вони, наприклад, на території окупації України задіяли 200 тисяч, це також показує, що це їхнє керівництво, військове і політичне, повністю таке безмозле, тому що ну, як 200 тисяч можна окупувати повністю цю територію. Для того, щоб завоювати Україну, хоча б має бути 500-тисячна наступальна армія, хоча б така. І ще плюс треба мати там декілька мільйонів контингенту, які будуть все контролювати населення. Ребята, я вам дуже, Андрій, в першу чергу тобі всім дуже вдячна за урок і взагалі за таку підвищену цікавість до теми. У нас тут ще залишилося багато питань. Я думаю, що ми їх опрацюємо, дамо відповіді потім в письмовому вигляді, можливо, там підготуємо пост в наших соцмережах. І ну, в такому плані я хочу подякувати в першу чергу вам, що ви з нами сьогодні були за такі цікаві питання. Хочу подякувати Андрію, хочу подякувати порталу «Школа інфо», з яким ми сьогодні вперше зробили спільний захід. Було дуже цікаво і класно. Так, хочу подякувати всім вам за ваш інтерес. Зараз я скинула в чат групи, куди ви можете підписуватися. Тобто є група в Телеграмі, в Інстаграмі, де ви можете залишати свої питання, підписуватися на нас і слідкувати за подальшими нашими заходами. На порталі «Школа інфо», а також в наших групах ми будемо далі оголошувати про наші активності. Дуже багато активностей в майбутньому буде з української мови та літератури. Ми вже зв'язалися з українськими багатьма українськими письменниками, які хочуть дати відкриті лекції в межах нашого проєкту 11А. Це, зокрема, Макс Кідрук, це Юрій Даценко, це Катерина Бабкіна. Будемо далі зв'язуватися, говорити з іншими. Також будуть приймати участь наші вчителі і будемо далі підтримувати тему. Також зараз є Google форма в чаті. Я прошу вас відкрити усіх і заповнити вашу електронну адресу, щоб ми могли вам надіслати презентацію. Крім цього, наступного тижня на порталі «Школа інфо» ми будемо вже потрішки вигружати наші уроки для 11-класників. І в один з таких уроків ми вигрузимо запис сьогоднішнього уроку, презентацію до нього, а також супутні матеріали, які будуть потрібні. Пишіть нам, якщо у вас залишились питання. Дуже-дуже-дуже усім дякую за увагу. Не знаю, в нас вже закінчується потрішки час. Пишіть. Все. Всі бачили форму. Якщо ще швиденько є якісь запитання по технічним моментам, можете задати. А так, то, в принципі, пока. І Андрій, пока. Дуже дякую.